Христос воскрес, воістину воскрес. Дорогі мої брати і сестри, розділяю з вами цю велику радість для нас всіх, нашої діаспори, але й для діаспори в всьому світі, як теж і радість з того, що наші брати теж святкують своє свято в Україні. Воно від нас вимагає великого поглиблення, бо, звичайно, ми затримуємось часто на тих зовнішніх проявах літургії, і то так тільки звичайно. Треба подивитись, що це свято несе для кожного з нас і для всього світу. Це свято несе велику надію, а в надії, як пише святий Павло в листі до римлян, ми вже є спасені. А на чим надія полягає? На чим спирається, де є її джерело, скоро не може нас вести. Джерело є в особі Ісуса Христа, який став людиною на подобу нашу. І з кожним з нас в якійсь мірі з'єднався глибоко, з кожною людиною на світі. Він показав дорогу життя, він закликає, щоб людина убожнилась, стала подібна йому, щоб світ був ліпший. Ми бачимо в світі стільки катаклізмів, стільки бід, стільки нещастя, стільки війн, хвороби, терпіння, смерть. Чи то абсурд, чи то не кінчається? Адже світ мусить мати сенс. І тому читаємо на свята Христового Воскресіння, що на початку було Слово, це Слово то Логос грецький, то є Хист, то є сенс всього світу, космосу і людини. Людина не є припадком в цьому світі, то не є продукт лише еволюції, то є хтось, кого Бог бажав для нього, і тому Син помер для тих людей, щоб направити зло, але і воскресив. І залишив себе, як воскреслив Святої Церкви, де дав нам знаки хрещення. Ви, що у Христа хрестились, в Нього одягнулись, що за гідність Божих дітей дає Євхаристію своє тіло на вічне життя. І святий Павло з радістю напише, що в ньому ми живемо, в ньому порушаємось, в ньому ми є, який великий дар. Яка велика надія, і це є ця радість первісної церкви, яка триває донині. Бо брати і сестри в тій церкві скривають ще всі джерела, порожній гріб, свідоцтва євангелистів, свідоцтва апостолів, первісна віра учнів апостолів, а пізніше учнів апостольських. То не на байках, не на міті побудована віра воскресіння. А як є воскресіння, то є і вічне життя. І обітре Бог всілякого сльозу, і радості вже більше не буде, бо ті давні річі перейшли, і побачив я нове небо і нову землю, напише святий Іван. Ми є тут зобов'язані будувати нову землю в дорозі до неба. Цього року будемо святкувати ювілей 1025-ліття від хрещення. Це хрещення привело наш народ до віри, до свідоцтва. Це хрещення дало нам віру християнську, яка цей народ тримала і тримає донині в різних умовинах і обставах життя. І тої надії, тої радості, дорогі мої єпархіяни, брати і сестри, вам щиро бажаю з нагоди тих великодних свят і з вами, в ваших родинах, між вашою мовою, дітей, є престарших і хорих, бо для них то є велика надія і радість на стрічу з Богом. Христос воскрес, воістину воскрес.